Матір трьох дітей найближчі два місяці, поки триває розслідування, проведе у СІЗО. Її підозрюють у крадіжках. Як розповіли у поліції, дубинчанка вже була раніше судима за аналогічні злочини. Зараз 32-річній жінці загрожує 5 років за ґратами. Її діти 2, 3 та 7 років залишились із батьком. На рахунку жінки 5 майнових злочинів із початку року. Матеріали за 4 фактами крадіжок нині розглядає суд. Дубинчанка обирала своїх жертв у торгівельних закладах міста. У момент, коли хтось із працівників закладу чи покупців відволікався, вона скоювала крадіжку. У 4 із потерпілих вона викрала мобільний телефон, планшет та гроші. Розслідування за фактом цієї крадіжки триває за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Дубинчанка вже була раніше судима за аналогічні злочини, і зараз жінці загрожує 5-річне ув'язнення.